зв'язку з ситуацією в Україні на період дії воєнного стану Черкаси обленерго тимчасово припиняє виконання всіх планових робіт і переходить в посилений режим роботи. В разі пошкодження ліній електропередач трансформаторних підстанцій товариство нагадує правила поводження для уникнення ураження електричним струмом. Не наближайтеся та не торкайтеся обірваних ліній електропередач. Не намагайтеся самостійно відновити електропостачання. У разі виявлення обірваного проводу повітряної лінії електропередачі не підходьте до нього ближче, ніж на 8 метрів. За можливості організуйте охорону території та повідомте диспетчера Черкасиобленерго або району електричних мереж. Телефони диспетчерів написані на розподільних щитах, силових шафах, трансформаторних підстанціях. Чітко сповістивши при цьому місце пошкодження або зателефонувавши до кол-центру, який працює 24/7, товариства за багатоканальними номерами, які ви бачите на екранах.